Тепер на змісті з'являться 4 нові розділи. Серед них – відео та можливості. У розділі «Можливості» ми будемо публікувати актуальну інформацію про події, які відбуватимуться у Полтаві, можливо, за межами. Можливості для полтавців, аби вони могли розвиватися, ставати кращими, чогось навчатися. Віртуально прогулятись Полтавою можна буде у розділі сайту «Мапа». У розділі «Мапа» ми розповідаємо про те, де можна у місті відпочити, перекусити, як себе комфортно тут почувати. Ми будемо також удосконалювати. Ще один новий розділ з місту – історичний сайт Бориса Трестанова. Наповнював його сам краєзнавець, автор сайту «Історія Полтави». За його словами, на ресурсі фактично дублюватимуть інформацію. Для змісту він віддав напрацювання 12-річних досліджень. Якщо казати про досягнення сайту, то, напевно, найбільше – це історія кадетського корпусу, над яким працював 3 роки і врешті-решт вдалося знайти, напевно, всіх випускників кадетського корпусу, їх там 3600. Ну, є інші досить цікаві матеріали. Борис Трестанов сподівається, що його справу продовжуватимуть наступні покоління. Мені вже за 60, і я не знаю, скільки років я цим зможу займатися. А зміст цим зможе займатися, і таким чином матеріали, які я зібрав, вони будуть доступні і надалі. Аліна Боровик, Артур Шибалов, телеканал «Центральний».